Відстояти право на землю ужгородські військовослужбовці, учасники АТО, можуть так і не отримати виділені міською радою земельні ділянки в обласному центрі. Проблеми з реєстрацією розпочалися в середині січня, адже в обласному держгеокадастрі перший масив зареєстрували як державну власність. Територію передали державному підприємству «Ужгородський радгосп», яке перебуває у процесі ліквідації. Обурені військовослужбовці звернулися до керівництва Закарпатської ОДА з проханням повернути земельні ділянки на вулиці Собранецькій. Учасник АТО пан Олександр – один з бійців, які отримали земельну ділянку на території першого масиву. Тут військовослужбовець планував розпочати будівництво власного житла. Але процес загальмувався ще на етапі зонування землі. Ми подали документи для зонування тої ділянки. Все йшло своїм чередом, все йшло по процесу. Але от в січні цю земельну ділянку, яку нам виділили ще в 2015 році, передали на якийсь незрозумілий мені баланс. Тепер виходить, що я так розумію, що на цю ділянку є два претендента. Як ми, учасники бойових дій, так ще якась організація. Територію бійцям надали ще 16 жовтня 2015 року рішенням сесії Ужгородської міської ради. Але 15 січня цього року працівники обласного держгеокадастру внесли цю земельну ділянку у державний кадастр як державну власність і передали землю державному підприємству «Ужгородський радгосп». Таким чином, близько сотні військовослужбовців, які отримали землю на цій території, не можуть розпочати будівництво. Шляхи вирішення проблеми вони вирішили шукати у Закарпатській ОДА. Кілька десятків учасників АТО зібралися під кабінетом Геннадія Москаля, аби передати звернення з проханням посприяти у вирішенні проблеми. Звернення звучить в тому, що ми просимо Москаля вжити заходів щодо надання оцих вказаних земельних ділянок згідно рішення сесії Ужгородської міської ради. Тобто він як губернатор на ці речі може і має право впливати. Під документом підписалося 15 військовослужбовців. Геннадія Москаля на робочому місці не було. Солдатам пообіцяли привезти першого заступника губернатора. Я Микуліна повідомила, зараз у нього проходить нарада, але мусить трошечки зачекати і він вас прийме. Скільки проходить? Просто Геннадія Геннадійовича виникла така визначена подія. Годину потому до бійців вийшов новопризначений заступник Геннадія Москаля Віктор Мікулін. Чиновник пообіцяв вивчити проблему та прозвітувати вже наступного дня. Як я вже дам команду, дам вказівки певним посадовим особам, до обіду вони мені доповідять по цьому питанню, а після обіду я вже буду якесь мати управлінське рішення щодо реалізації цього питання. Не реалізація, щодо вирішення, негайного для вас. Обіцяна зустріч відбулась. За добу військовослужбовців зібрали у прес-центрі ОДА. Віктор Мікулін прийшов не один. З ним – начальник управління Держгеокадастру у Закарпатській області Богдан Хранюк, підлеглий якого і провів незаконну реєстрацію. Він порушив процедуру реєстрації. Він формально взяв технічну документацію, яка була виготовлена на підставі наказу головного управління. І без будь-яких погоджень, навіть керівника районного управління геокадастру, вона навіть не знала, вніс в реєстр. Зі слів заступника голови ОДА, протягом наступних трьох днів в управлінні Держгеокадастру проведуть службове розслідування. Повністю проблему пообіцяли вирішити протягом тижня. Після цього військовослужбовці зможуть без перешкод отримати згоду на оформлення права власності на земельні ділянки.